Итак, автовокзал Варшава – это первое место, куда приезжают харьковчане, вынужденные переселенцы в Польшу. Вот так вот, прямо на вокзале, с пылу с жару. Попробуем узнать портрет беженца, протагониста и антагониста. Тут уже пообщался с нашими волонтерами. Слушайте сами. А яка ваша миссия? Інформаційний пункт. Надаємо зараз, коли похолодало, чай, бутерброди, гарячу їжу. По можливості, що маємо, тим допомагаємо. Більше інформація. Куди доїхати, як доїхати, де можна документи зробити, собачкам, де можна документи зробити, медичну допомогу, різне. Оскільки в липні місяці у нас була Біла палатка, яка годувала українців, і з 15 липня палатки в нас вже нема, забрали палатку з їжею, і був медичний пункт. Медичний пункт у нас забрали з 1 серпня. І наша організація, Камілянська місія помоці спolecznej, організували нам таке школення. На 8 годин у нас приїжджала така як рятувальна служба, і вони нас вчили надавати першу медичну допомогу. Ставалося таке, що надавала допомогу? Так. З 12 на 13 серпня у мене вночі був труп. Що трапилось? Що сталося? У людини стало серце. Це був громадянин Польщі, це не був українець. Серце не витримало, стало вчора. Зміна була весела, починаючи. Жінці стало погано, але в неї проблеми з серцем і проблеми з легенями, плюс анемія. І другий випадок буквально через 15 хвилин прибігають дівчатка з міста і кричать: «Юля, викликай швидку, що в мужчини приступ епілепсії, один за другим перший раз в житті». Але з мужчиною все добре, забрали в лікарню. Там тільки проблема була в тому, що коли він падав, він собі розсік голову. А так допомогу, переважно комусь. Дуже багато зараз людей, які приїжджають після осколочних поранень з України. Найгірше це, напевно, для мене було, я думала, що бачила все, але якраз, власне, прийшла напарниця моя, ми з Ірою, жінці з Маріуполя, правда? З Маріуполя жінка була, то в неї, жах було. Просто жінка пошита була ціла, і ми міняли, перев'язку робили. Це, напевно, найменше, що ми можемо зробити, але Польща молодці, бо вони, на будь-який виклик, скільки раз я дзвонила чи щось, вони завжди приїжджають, не було жодної відмови. Щоб там приїхати, надати медичну допомогу. Випадок у мене був навіть, що приїхав мужчина з Нової Каховки, нога спухша. Кацапи йому просто добили ногу, і я допомогла йому попасти, викликала швидку допомогу, забрала його в лікарню, і, як виявилося, в нього онко. І зараз він проходить лікування повністю по онко, безкоштовне, без нічого. Що повністю лікування оплачує Польща. Зараз дуже багато людей їдуть з Запоріжжя, які ще тут не були ні разу, бо є такі люди, які, чогось така в мене думка склалася, що вони на літо поїхали додому і зараз вертаються, бо задають такі питання, а де біла палатка з їжею, а де медичний пункт, а де ще один пункт. Відповідно, ті люди, які приїхали сюди перший раз, вони цією інформацією не володіють. Вони не знають, бо вони цих питань не задають. В них такі досить простенькі питання. Де можна поїсти, де можна помитися, якщо вони їхали більше 2-3 суток. Що ще питаються? Квитки де купити, і одне питання, яке, чи є безкоштовні квитки. І зараз так чисто з свого досвіду, що я замітила, може воно буде негарно, але люди приїжджають набагато гірші, ніж на початку війни. Кожен до тебе з претензіями і кожен ти мені должна. Я нічого нікому не винна, я є волонтер. Я винна тільки, як я говорю всім, час і увагу своїй дитині, якій 4,5 роки, яка мене не бачить. Бо я пропадаю тут на вокзалі, допомагаючи людям. Люди, від тебе вимагають, і причому вони вже додумуються до того, щоб тебе обізвати, хлопнути дверима і піти. І, напевно, в цій роботі це є найбільш принизливо, коли ти стараєшся себе віддати всю людям, а ти взамін потребуєш, може, тільки дякую. Як це було на початку, бо люди на початку війни, вони від нас не потребували абсолютно нічого. Вони потребували від нас доброго слова, гарячої їжі, чаю, поговорити і обняти їх. Все. Зараз люди приїжджають з вимогами до тебе, з претензіями. Польща їм винна, Німеччина винна, всі країни винні. Отак даже? Так. Ну, це може бути категорично, але це, ну, це вже просто ми вже переконалися не перший день, не перший місяць, що от це останніх, від серпня місяця переважно, що ти мені должна. В нас є гуманітарний центр, який від початку війни, і є люди, які заїхали в перший день війни, вони живуть на цьому гуманітарному центрі, але вони не, боже, ніде не піднімаються за, ну, практично за 9 місяців війни, бо це буде 9 місяців війни. Вони не удостоїлися честі навіть піти на роботу. Робота є. Вони не хочуть. Ну, типу, якщо в них багато дітей, це оформлення допомоги, вони живуть на ці гроші. Гуманітарний центр погодує 3 рази в день. Гуманітарний центр дасть ночівлю, гуманітарний центр дасть медичну допомогу. Помитися є де, попрати вже можна вручну. Все, ну, типу, є такі люди. А є такі, які приїжджають і зразу, нам треба робота. Ну, типу, ну, є такі екземпляри, що будемо сидіти, нічого не робити. Намалюйте портрет ідеального біженця. В прямому чи в переносному значенні? В будь-якому. Сім'я, що щойно вийшла. Так. Це сім'я, яка щойно вийшла, сім'я, яка в мене була, напевно, що я здивую, я писала пост, давно не писала пости на Інстаграмі. Не люблю їх писати після смерті друзів, яких вбили на війні. Так. Це була сім'я, в якої 4 діток, найменшому рік. Вони самі з Ялти. Вони з собою забрали 20-річну собаку. Їм нічого не помішало забрати. Навіть є відео на Ютубі «Ялтинський хатіко», де мужчина з ним разом грає на трубі. Це от люди нічого від тебе не вимагали. Вони спиталися, як можна доїхати, скільки поміняти коштів. І було одне питання, чи з дітками вони можуть посидіти в залі, оскільки в нас кімната матері і дитини. Це, ну, я кажу, ви можете в нас посидіти, нема жодних проблем. Вони посиділи. Подякували, попросили їх, бо вони задрімали в 4-й, перед 4-ю, в них в 4:19 був поїзд, в 3:45 ми їх розбудили, вони подякували, вони нічого не хотіли, обняли нас і поїхали. Дуже багато, ну, як на мене, є ідеальних біженців. Навіть, що мене здивувало, за скільки часу, я мужчині надала інформацію, була мужчина, ну, середнього віку, десь між 40 а 50, і я нічого, як волонтер, я нічого для нього там особливого не зробила, чи ні для кого другого щось там, що можна було зробити. Він підійшов, ну, обняв і просто каже, ви робите, ну, таку роботу, каже, що я вам не можу передати словами. Я кажу, ну, кажу, я нічого такого не роблю. А він каже, це ви собі так думаєте, що ви нічого не робите, але ця інформація для мене була цінна. Не буде, розумієте, в кожної людини, мені здається, є своє уявлення ідеального біженця. Я можу, ну, більше сказати, який для мене є неідеальний біженець. Який неідеальний? Це коли приходить, перепрошую, мужлан, 2 метри росту, з сумкою Louis Vuitton, весь, ну, при параді, жінка така сама, з айфонами останньої моделі і нам нужно уїхати безплатно в Германію. Ага. Так, ну, типу, ти виходиш на перекур, а вони сідають в Лексус. Так. Так. Або коли приходять, ну, до тебе з такими претензіями, що на Ірландію безкоштовно поїхати, ти пояснюєш, що немає безкоштовного проїзду. У Польщі був безкоштовний проїзд до 1 липня. Автобуси були платні і, ну, типу, познімали платний проїзд, і потяги стали платними. Були навіть безкоштовні поїзди до Німеччини. Якось ну, закінчилося це все, і ми тепер погані. Нам тут добре, ми українців забираємо все, що можемо, а на вас бомби не падають, ви не знаєте, що це таке. Різні. Ну, мене вже, чесно, Я не знаю, чи мене вже тут чимось наші люди ще здивують. Я вже чула компліменти різні в свою сторону. Поляки, є дуже багато хороших, яких не поміняють про нас думку, але є поляки, які поміняли про нас думку, про людей, бо коли він здає квартиру повністю з євроремонтом, з усім, він забиває холодильник, а йому кажуть, а де тут червона риба? Перепрошую, ви звідки? І заходить він в цю квартиру, а йому з квартири винесли повністю все. Так, це не одноразові випадки. Зараз нашим дійсно людям, які приїжджають і потребують цих навіть квартир, що хочуть зняти, їм не хочуть здавати квартири. Чи це Варшава, чи це якесь інше місто. Не хочуть просто здавати квартири тільки через те, що більшість себе зарекомендувало з дуже хорошої сторони. Самі розповсюджені питання у всіх вимушено переселених осіб, де зарядити телефон, де каси і де туалет. Як доїхати, де можна придбати квитки, де можна поїсти. Буває, що людина приїжджає в стресі, вона просто хоче слова від тебе, підтримки і більше навіть нічого не хоче.